Із 6 ранку до пізнього вечора у цьому невеличкому приміщенні жінки випікають різдвяні калачі. Приготування проходить під наглядом 86-річної матінки Анни, яка проживає у Свято Архангела Михайлівському жіночому монастирі вже 20 років. Вона розповідає, що готувати завжди починають з молитви. І потім я починаю, говорю вже останні слова, говорю: «Господи, благослови нас в труді, в успіхі, з Богом, завжди на добрі діла». А коли починаємо, я всіх благословляю так: «Благослови, Господи, нас, огради, Господи, нас силою, чеснаго, животворящого небесного креста Господня, і сохрани нас від всякого зла, щоб ніхто нас не помішав в роботі, і злої мислі, щоб не приходили у нас в умі, тому що постійно різні чувства, різні мислі приходять, щоб відганяв Господь все від нас». Молитвами супроводжується процес приготування калачів протягом усього дня. Під час роботи жінки пригадують своє дитинство та часи, коли ще малими бігали колядувати. Ходили з дітьми, з торбинками, 5-6 дівчат, хлопців, зберемося і ходимо по селу. І це ми співали: «Колядин, колядин, я у батька один, мене батько послав, щоб я гроші дістав. Не дасте гроші, будете погані, як дасте гроші, будете хороші». Аби такий обрядовий хліб був смачним, його печуть із домашніх інгредієнтів. Молоко, мука само з собою, масло сливочне ми додаємо, лимон. Крім того, для кращого смаку і аромату до тіста, яке замішують виключно на домашньому молоці, додають ваніль. Готове тісто ділять на рівні порції, розкатують їх руками, а потім переплітають між собою, викладають на дечко і відправляють до печі. Гарячі калачі змащують цукровим сиропом, щоб додати йому солодкого смаку та аби він став ще гарнішим. Потім готові калачі переносять до святої кімнати, де їх зберігають. Окрім традиційного святкового хліба, з того ж тіста у монастирі готують вироби у формі білочок та ягнят. І вже готову випічку відправляють на продаж. За день жінки готують близько 1000 різдвяних калачів. Аліна Красільникова, Борис Мисливцев, «Факти».